Лидия, вы знаете свою винную? Я не обязана отвечать на вопросы журналистов, на которые я не давала разрешения. Дякую. Почуем у вас в зале суда. Судебний процес закінчений. Виходимо з залу судимого засідання. Будь ласка, іншого разу ви робіть таке ж саме зауваження журналістів і, будь ласка, зауваження було зроблено, мікрофон до камери не засовувався. Він був засовувався. Да, вони такі важливі. Thank you.